Краків – найпопулярніше польське місто. І все завдяки багатій історії, унікальним традиціям і дивовижній атмосфері. Загалом визначають 7 найвизначніших пам'яток Кракова. Як і у Львові, в місті є своя площа Ринок. Саме з неї багато людей починають прогулянку Краковом. Тут завжди натовпи туристів і найголовніші події в житті міста. На площі Ринок розташовані костел Святого Войцеха, найстаріший у Кракові. Пам'ятник Адаму Міцкевичу, ратуша, а точніше вежа, що від неї залишилася. Всередині також є музей. Наступну пам'ятку повинен побачити кожен турист, оскільки це справжній символ міста – костел Діви Марії. Готичний храм, який був побудований на межі 14-15 століть на фундаменті романського костелу. За легендою, його башти різні, бо їх будували двоє братів. Один випереджував будівництві іншого і був підступно вбитий братом-заздрісником. Всередині костелу неповторний інтер'єр, дзвіниця та дзвін, а також вівтар Віта Штоса. Щоб побачити його ближче, потрібно зайти в храм через вхід з Маріатської площі. Окрему увагу варто приділити суконним рядам. Це довга будівля посеред площі Ринок. Колись тут стояли прилавки з сукном, звідси й пішла назва цього місця. Сьогодні в суконних рядах також можна робити покупки – порцеляну, коштовності, вишитий вручну текстиль, скульптури і красиві, але дуже дорогі сувеніри. Також там розташована галерея польського мистецтва 19 століття. Також у Кракові слід піднятися на пагорб Вавель до королівського замкового комплексу. Окрім того, що це відома оглядова локація, про нього кажуть, що це місце, яке потрібно побачити хоча б раз у житті. Комплекс будівель занесений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це колишня резиденція польських правителів, їхній некрополь і місце, де формувалася історія Польщі. Всередині замку є знамениті гобелени Сигізмунда Августа, королівська скарбниця та збройна палата. Далі прогуляйтеся вулицею Флоріанською. Це найпопулярніша вулиця Кракова. Вона веде від Флоріанської брами прямо на площу Ринок. По обидва боки розташовані оздоблені старовинні багатоквартирні будинки із численними магазинами, сувенірними крамницями та ресторанами. Познайомитись варто і зі старим єврейським кварталом у Кракові. Казімежем бродять без чіткої мети, і краще не вивчати його за мапами, поки не опинитися безпосередньо там. На кожній вулиці Казімежа ви знайдете щось цікаве. Це і розписи, і два єврейські кладовища, синагоги, а також етнографічний музей. Унікальною вулицею в Казімежі є вулиця Широка. Саме тут зосереджена найбільша кількість пам'яток єврейської культури. Останньою у списку маст-візіт у Кракові – Барбакан. Це готична будівля, також відома як рондель, є частиною міських укріплень. Барбакан був побудований у 20 столітті за планом неповного кола і колись його оточував напівкруглий рів. Проте сьогодні з оборонної споруди Барбакан перетворився на пам'ятку мистецтва. Відвідувачі можуть побачити історичну схему розвитку краківських укріплень всередині.